Ідіть медленно, медленно, він спереді, перебіго. Побіг. Фу, фу. Заєць. Стоп, я його заєць, прятав. Тихенько. Він нас не чує. Лен, тихенько підходить. Так, ми зайчика побачили спереді. Зараз я вам його покажу. Якщо він не втік. Наконец-то, да, доставай ще, він десь тут, тихенько. Утік, нема. Поскакав. Мамки показував? Нема, десь він утік. Ти бачив, як він медленно перескакнув? Да, його бачив. Так, ну добре.